якось так пройтися, не спіша, щоб не получить мінуса. І все буде хорошо. Ну, просто получить награду за легенду, і просто тоді, типа, це, мені вже буде все равно, типа, я тоді зможу з тобою спокійно бігати, бікачати. У мене все равно легенда вже буде, типа, значок, по факту, посрать уже, тоді буде. Як? Ну, я так і хотів, тільки це треба робити чисто на, десь на доліні, тому що, в принципі, тільки доліна, що така карта, на першій карті трудно буде це робити, тому що, ну, карта, де прям, да, там дуже багато крест, на доліні менше набагато. А? Тут вроде нікого нема. Не знаю. Мене? Да, я тільки з такою пукалкою граю. А я за 5000. Я за 5000 обновляю. Це по тобі? Дивись, не відкисне від мене. Я ж такий дурний, що я був сьогодні обновляв оцю всю шнягу, поки потратив на це все 70 тисяч, поки мені калаші не почали випадати. А тупо, ну типу, не знаю, я, мені легше потратити на це 60 обновляти, чим іграти з пушкою, яка мені конкретно не нравиться. От я ти чесно кажу. А це по кому? Це не по тобі вже, да? Ти дебіл? Я тобі зараз за чити, блядь, кину, ти кончен? Ну, це вже чел по мені стріляв, вроді. Чи це бот? Серйозно, блядь, моментально, типа, зробивши мене красним мінус рука. Ну, кстати, якби чел стріляв, мене бронік би повредився, а то взагалі нічого не повредилося. Блядь, покончи нахуй, а не боти, блядь. Ты уверен?
Та не по мені. Так він типа. Пизду, блядь, бот, сука. Гниль, блядь. Ну, вроде там нікого нема. Він би топотів би або ще щось. Це я наверху. Да. Ти вікно розбив. Якщо тебе шлема або щось не було, то можеш взяти там. Я сзади бота вбив. Фул тройка. Ніхрена собі ключ випав. Типа явно на третю. Я вообще типа не пушив би, а просто типа це як його. Просто перейшов би на ту частину і все. Ще 36 пінг, типа. Я думаю, що ще, блін, ого, скільки противників. А пушить це діло слабих. Я наверху вообще нікого не чую. Чи вони там є, їх нема.
Це тип топотич. Так він на третьому чи де? Возьми калаш на четвертих тут. А, прицел ось все, я тобі зараз прицел скину. На, прицел я скину. Під шлем. Ну, із пушки, типа він на МДР поставив, ну, з МДР ми толку немає. А я йому стріляв. Раз, я йому тупо там я йому руки, ноги проламав. Вообще, типа, багований як, блядь, будто. Під нами. Це він і крек, чи ти? Чи ти енергетик? У кармані в нього бейсбол є. На 300 секунд. Випий. О, один мінус. Да. А другий убіг. Ось о, валяється. Мінус. І ще один утік у той корпус. У той корпус, я прям чітко чув, я тобі кажу. Він аж шаги подає. Його дуже... Ти любиш фол, можеш фол взяти. КСС, візьми шлем. В оцього, що я ото другого вбив. Це пустий, вроді. Хто вбив? А, ні, це не я. Я тільки... Я цього ось. Да. Ні, або то ботик побіг, то більш всього ботик побіг, напевно. О, ти перемотуєшся.
Ну, кстати, в нього в рюкзаку лежить ручний прожектор, 5 кусків стоїть. А, ну все, типа, нікого вже більш нема. Кстати, у мене для тебе є оцей. Забереш? На продаж. Забери на продаж. МДР. Що? Ой-ой-ой, бідненький, блядь, не добіг. Чи це бот? А, це світа. З четвертою кепкою. А, це ж вони тут світу розвалили. Вони її взагалі залутали чи ні? Хоча, взагалі, патрони ніхто не викачував. Патрони не викачені. А ні, десь викачене, а десь не викачене. Іменно на пушках не повикачував. О, іди сюди! Ось цілий бронік і ціла кепка в цього. І в цього кепка ось. Ну дивись, якщо не треба, я заберу, пофіг. Больно ты отрезаешься. Угу. Так, ну надеюсь, теперь я точно уже завик. Легенда, точнее. А ты как думаешь? Це точно ні. Дожна десь около 80. В принципі, фрагів так само по факту. Сука, аз 5 звезд. Блять, тут типа серйозно, тут ще надо, блять, іграти. Що за хуйня? А ну-ка, що мені, скільки мені ще треба? А, мені ще треба 220, щоб стати легендою. От суки. Ладно. Потерплю трошки, потерплю, ще в мене є терпіння. Трошечки в мене терпіння є. Хорошо.
Блін, я жесть, я помню, як поначалу, блін, а ці всі шлема такі дорогущі, а щас, блядь, що це за ціни на шлема? 6000, блядь. Не стыдно, ебать. КСС. Той, що ти казав, що твій любимий. Ну щось я не бачу, що він дорогий. Обався, я вже, блін, не знаю, куди що вложить. Я вже тупо та продаю та. Я тобі таке саме скажу, що в мене так само. Ну от я зараз просто кладу АК, просто розряджаю магазин і все, ноль клеток просто. Ну, типа вони зараз освободяться, бо я АК продам зараз. Виставлю за скількись. Бля, що по інтернету. Блять, ігра вже не хоче, щоб я іграв далі, блять, уже глючі, їбать, ти сервера вообще, типу. Що за бред? Так, виставляємо за 8 тисяч калашек. І хай вони з Богом продаються. Так, ще надо броні. Тож, не знаю, я всі такі ціни мінімальні виставляю, щоб, типа, ну я думаю, я знаю, за чого шльома це все упало в ціні, тому що, типа, це режим, і дуже багато шльомів про це все. І за цього, типа, броніка це все тупо в ціні пода. Тому що, наскільки я знаю, що КСС-2, блядь, постійно 20-ку, блядь, гелили ціну. А зараз 10 тисяч стоїть, типа, на ринку. Бо вообще просто... Жесть. У мене виходить більше виносить 5.39 або А1, типа. А більше типа і нема. Та ладно, коротше, зараз. О, все. Все, робимо так. Потихоньку продаємо. Та я фіг, я тобі вже пушки там все віддаю, тому що я конкретно не знаю, куди мені його класти і куди мені взагалі продавати. Взагалі, я кажу. О, імба. Некоторе оборудовання, в смислі, я ж продав. А, не все продав. Ладно. Пардон. Ще, в мене калясик в луки. Я беру. Ну, в принципі, якщо зараз сказати, ну, мені просто треба одну. Кстати, якщо у мене рекорд був по опиту 230, я 230 опита витягнув був з скатки. Якщо я зараз тупо 230 опита беру, типу зразу завік.
Ну, типа легенда. А ні, у мене 19. У мене зараз 19, якщо я беру 230. А, тоді виходить. А якщо беру 2. Прикинь, зараз така буде лафа. Беру, коротше, 220 і плюс 19 239. І одного очка не хватає. У мене сьогодні один, блядь, не хватало. Я заходжу в катку, блядь, і мінус 80. Лучше через той вход зайти. Там таке як типи. Да, блядь, ідіть ви нахуй. Сука, ногу повредили, ублюдки. Ні, мене вони тільки, він тільки попав пулечкою одной. Бо я став заходити, трьох ботів положив, типа. Я пішов побачив. Чого? Я їбать, скільки йому прокину, я на лолках вижив. Там тип. Ні, це щас. Бля, мене зашив немає. Мінус рука, ну ладно. Поки що, типа, живем. Я не знаю, чи я його вбив. Це єбанута створіння. Не знаю, типа, я по ньому наскільки дав. Там, блядь, мінімум 300 урона прилетіло. Він по мені теж скількись теж так навалив, блядь, піздец. Що він зробив тільки що? Ти це бачив? Їбать, хілиться і виходить на врага? Це нова тактика запугівання, нахуй. Я перший.
есть, конечно, типа. Я тоже сейчас не сильно великий. Я даже плюс не можу получить. Так, ну, типа, если мне сейчас дадут великий минус, собряд будет. Ну, я не думаю, что точнее великий минус дать. Типа, ну, максимум там уже минус 20, минус 30. Типа, больше. Типа, блядь. А, ну, минус 20. По факту, звезда пропала, но... Скажу, сколько я тому типу. Я тебе сейчас просто покажу, скажу цифру, сколько я настрелял по типу тому. А бой типа считается и по ботам, и по типу? Я могу подивиться чисто, сколько я типу настрелял? О, да, могу. Ось, о, типочек. Да. Я... Короче, я типу наніс... 350 урона. Нормально? Що? 350 урона. І ви... Да, 350 урона, я його оце тільки вбив. Кстати, коли я по ньому перший раз стріляв, там ото десь було в пределах, мабуть, 300. І він не умер. Він хилився, і я хилився. І ти вийшов, типа, і він ще, типа, 100% не був відхилений. Ой-ой-ой, блядь. Ну, в принципі, мінус 20 це не так, сука, і критично, но... Ну, це ще, блядь, повір, якби ти зараз слився на АС-2, на АС-1, тобі б дали б мінус 80, блядь. І там куди... Ну чого? Один раз, коли я сливаюсь, коли ти сливаєшся, коли ми вдвох сливаємося, коли взагалі не сливаємося. Жми готов, погнали. Ні, ну плюс, типа, ти... Чого? Ні, я б так би і не іграв би, просто я не люблю треті патрони. Я знаю, що з третіх патронів просто дохуя треба всадити, блядь, типу, дуже дохуя. Це не в голову стріляти, і за цього я, типа, більше граю, типа, золотими, типа, щоб... Ні, якби були бабки, я б катав би зараз по КД-5-оркою би. Так, блін, мені жалко бабки. Що? Ну, типа, ну, так подумай. Типа, 2 катки 300 тисяч стоя. 4 катки 600. 8 каток лям 200. А як, а если... Лучше не... Короче, я зайшов, потому что, ну, я нафиг. Мене колись отак само, я постояв, і мене збрили. Мінус. Його друзі біжать, мабуть. Мені піздець, да? Цікаво ж. Да, його біжать друзі.
сука, дайте зарядить патроны нахуй, клоуни, блядь. Ще хтось біжить. Да, то бот, світовець. Імба. Тройка ось валяється. Ти можеш, кстати. Ти можеш акуратно сісти до цвіток, до цвіточка і залутати його, якщо хочеш. Чел, наверное, біжить. Чи ні? А, ні, бот. Бот. Дивись, там акуратно хтось стрілявся. Ну, кстати, до цвітка сядь просто і залутай його. У нього фул-3 каска є. Один мінус юмпіка, що на дальку піздець криво він стріляє. А так би все і нічого. Да. Я просто обдумую каждый раз план действий. Типа, куди краще піти. Там... Ну там хтось стріляє. Я тобі скажу, що легше обійти, і там на тихому і піти. Давай лучше вернемся назад. Типа, і просто подальки обійдем. Мені краще подальки обійти, типа. Як у А нікого не може бути, тому що ми там були, то... Блядь, ебать живуча скотина, ты гонишь, блядь? Блядь, что это за... Что это за хрень, блядь? Ну его оттуда вымул. Ну а тут... Ну... Ну, кстати, чувак попрыгав туди, в той край. Если можно, я калаш заберу хоч... О, в нього є М-ка. Хто убив? О, я убив його, кстати.
конченая, блядь. Как снизу бежит кто-то? Или мне кажется, или кто-то реально? Я. По лестнице сбег. Чи ні, чи блять, де він на. Я нокнувсь. Я нокнувсь. Та я наверху, блядь. Блядь, а перед тобою ти питаєш, де я нахуй? Що ти, що? Куди ти вообще дивишся, блядь? Ебать. На чом... Мені просто цікаво, на чому він, блядь, іграє, що він, блядь, просто по ногам мене нокнув, нахуй, що за клоун єбаний. Ні, я, типа, вийшов пік... Ну, я пі... Граната кида. Кида гра... За хуйню кине. Хези, дивись сам, типа. Ну він за якоїсь параші, блядь, сидить. Ну це головне, ну, з глока навряд ли він би, типа, так чітко в цель зажав би. Но щось він такого зажав, що тупо в мене по ногам, блядь, я зразу нокнувся. Хуйня і пуча.
Ничего страшного. Просто я кажу, в цьому режимі не должно було не должно пушок бути, які можуть по ногам стріляти. Це, блядь, неадекватно, нахуй. Це піздець, блядь, так забрати в ноги, нахуй, просто. Пару секунд. Нехуйсне. Типа, я виглянув... Прикол в тому, що я виглянув головою, а він мене забрав у ноги. Типа, я нукнувся. Охуєнно. Це дві упориті свині, які, блядь, тупо. Вони на тебе не вийдуть, вони, блядь, бояться. Ще не парся. Це ми з тобою, блядь, трошки буваємо під пушем, типів, а ці, блядь, свині до останнього сидітиму. Один сидить в отій комнаті, що до сундука, другий сидить збоку. Той взагалі не движеться, що сидить коло сундука. Він викурює на свого, який сидить по цьому. Тут вам в комнаті сидить. Я ж сказав, що він прямо сидить. Оце він мене і якраз і нокнув. Патрони перевір, щоб не закончились вдруг. А, він фул п'ятерка, поняв, долбойоб ебаный. Блять, і сидить клоун ебучий. Ебать вона, блять, безмозла хуйня. Мені цікаво, що за пушка, блять. Ебать, замкай на п'ятий. А, ебать, сука, замкай на п'ятий? Сидіть, блять, ебать, клоун. О, кстати, плюс 40 дали. Потому что він клоун. Забей, клоунам. Клоунам важко живеться всі жизни. Ти вообще на його игру бачив? Він, блядь, до последнего сидів. Четверка пушила, а п'ятерка ззаді. Я сказав, комната, через яку йти до сундука. Він там сидить. О! Норм тему дали. Бля, я тупо туди-сюди плав. Ні, кстати, навіть якщо ми будемо по... Ну, плюс 40, це смішно, звісно. Ні, в принципі, якби ми з тобою вийшли, то було б плюс 80, я думаю. Тому що... За тих двох дали.
Бля, ну-ка, результативность больше. Ну да, дали плюс 30 за обох, типа. А из, типа, плюс 30 за обох це 60. Типа, було б, ну, десь плюс 80 десь, так. Та похер, типа. Іграємо. Я, ну, в принципі, я не сильно. Ні, так все нормально, я раз пікнув, другий раз пікнув. Я ж, блядь, ну, типа, він сидить, я думаю, блядь, зараз вилізу, типа, попитаюсь його оцей. І, блядь, він просто секунда, нахуй, інока. Ну, понятно, блядь, на п'ятих патронах. Та фу, блядь, сука, їбать клоун, блядь, я кажу, мені, я в ахуї. Купить, типа, пак за 150 тисяч, блядь, і крисить, сука, просто, йоб твою мать. Ну, ладно, крисить. Так, блядь, ти четвірку даєш під удар, а сам, блядь, сидить. Ну, блядь. Ну, ти повезло, він тебе почти прошив, блядь. Мене конкретно прошив. Блядь, якби ще кидало адекво, якби ще хороші спавни, якби хороші були. О, імба. Да. Блять! Вот и тики найди, пожалуйста, я вас умоляю, на. Блять, кто сюда, ебать? Все, сразу назад откаты. То п'ятерка була тільки що. Короче, на мою шапку я тебе, я на, да, full pet set, на тебе шапку, там, кстати, броня есть, только тебе броню надо поднять, биты, быстро, бо броня меня не вмести. Блять, мене напря... Хто
Я думаю, хай, блять, вони, типу, фі. Тебе є чим за чим руку починить? Це світа? Я б не йшов би напряму. Там он за. Так там хтось убиває її. Я всередині. Коктейльна, і що? Пішли наверх. Де їм начали? У тому, типа, зданні? Бля! Там ще один. От кінотеатр. Не, блядь, течу дуже швидко, пиздец. А може я того коло кінотеатра вбив? Чего? Я его 5 патронами не вбив в голову, я... Він без шлема, я стреляю, не вбиваю. Що це за хрень? Блять, короче. Да просто, блять, такі всі шаги просто туди, туди, блять. Той знизу, блять, пуше. Пиздец, я в ахері. Як я ненавижу такої паражі, блять. Чотири хп на грудаку. Чувак танкує 200 урона 5 патронами в бронік, понімаєш? Чи 200 урона у 5-й, у 4-й бронік танкує 4 хп на грудаку. Клас. Я не понімаю цю ігру. От ти її понімаєш? Я не понімаю. Як так? Кап'яті патрони, блядь. І я не пробиваю його.
Блять, це сука пиздец. Мінус 20. Просто мінус 20. Я хочу даже причинити. Я того урода забрав. Я, наверное, того забрав урода. А може і не забрав, хуйозно. Не, я тільки одного забрав. І тоже китайці. Тебе китайці перший раз. Я просто не понимаю, блять. Ми з тобою жили 8 минут, блять. Це на прилічне время, нахуй. Я розумію, типа, давати великий мінус, коли конкретно ти умираєш зразу, блять, і ноль фрагів. Тоді да, блять. Ну коли ти хоча б один фраг робиш, я пробив би, типа, щоб плюс 0 давало. Ну, типа, якщо ти умираєш. Ну або плюс 10. Ну, блять, хоч якась зацікавленість, щоб ти, блять, хоча б фраг робив. А то, блять, мінус 20. Ну да, це не так страшно, мінус 20, но все равно. Бред, фу, блін. Не знаю, блять, мені хочеться побыстрее цю легенду взять. Так, блять, з такими, такі катки, а це пішли зараз, вообще просто отвратительно. Та гімно таке виходить, тому що, блядь, ночі заходять китайці, їбать. От я замічаю, дуже багато ночі, блядь, грає. От просто ночі дохуя китайців. А от уже там часів у 4 утра або 5 утра, от я сьогодні грав, я тобі кажу, вообще такі ололошки, блядь. Вони, мабуть, сидять на асах, але вони грати не вміють, а реально просто бігав, тупо розвалював по 6 фрагів. Я просто всіх типів забирав на карті. Я просто по 200, по 200 плюс, блядь, виносив. Бля, ти за своє, їбать. Це здання. В смислі там тип, блядь? Серйозно, він так довго сидів. Бля! Там тупо стадо світ стоїть, нахуй. Хіба там стадо світи, блядь. Тільки що виходжу, а там четверо, їбать. Їбать, я злякався. Пішла, типа. Можемо піти в цей корпус, якщо хоч. Ну. Корпус Б. Чи де ти? Або сюди, типа, піти. Тільки обратно, бо тут тоді світа, блядь, стояла.
Target spotted! Target approaching! Requesting fire! Who are you? Мінус, мінус один. Ну, я світив цю, так, да, світив. Target approaching, request suppressive fire! Це світа. Я стою, блядь, і така хаєшка летить нагріта, йоптуємо. І це мені доказували, що хаєшки не літають від ботів. Усі боти зачищені, пішли далі. Мене убив. Тупо убив, тип, просто з трьох тичок, блядь. Коли я в нього тупо обойму всадив. Охуєнно. Я не хочу в це грати. Просто вона їбанута, ця ігра. Це просто ігра їбанута. Просто їбанута. Я не понімаю. Просто, тип просто на характері вилітає. Ти йому, блядь, прокидиш, він кричить, блядь, от їбать. Ти йому, він піднімається далі. Ну от просто, він піднімається. Мається, я йому прокидаю. Він просто мені дає рот. Їбать, у них, сука, всіх, блять, просто, сука, а їм нахуй. Просто тупо голова, блять. Вони тупо держать голову, нахуй. Неізвісно просто, чи ти, блять, за укриттям, чи ти, блять, вище нього. Піздец, просто мінус голова, охуєнно. Мінус 80, заєбісь. Мене вже, сука, це починає бісить. Я не розумію. Я просто не розумію, що це за хуйня. Продавай. Бля, у мене калаш прийшов з продажі, який не продався.
Бля, угу. Я... Блять, мене ще тупо раз, два, три, чотири, п'ять, шесть обоїм, блять, надо помістити. А мене нема куда. Ладно, будем продавати прицели. Раз, два, три. Блять, все равно ще два магазини. Кстати, у мене М-ка десь була. О, у мене М-ка єсть. Тільки для того, щоб М-ку взяти, мені треба освободити місце під неї. Якраз зараз оті два магазини підуть на М-ку. І все. І все буде рішено. Та ні, просто бред, коли ти тупо стріляєш в тіпа і тіп просто, блядь, виходить, і просто, ну, ти типу накидуєш дохуя урона, ну він просто виходить, тобі хедшот ставляє, і все, і на цьому закончено. Ну, блядь, це взагалі бред про... Даш. Ще підожди. Так, треба перевірити магазини, хоч не п'ятерки там заряжені. Недостаточно места, ты дебил? Ебанашка, нахуй. Блядь, сука. Там дело даже не броня там вообще. На яку ти карту хочеш піти? Та ну нахуй, ні, на арсенал точно ні. Не, кстати, на арсенал можно только тогда пить, типа, если я выключу, типа, рейтинг. На рейтинг я туда и ебавить. Там ебанашки, блядь, играют. А, эту катку, наверное, и... Я эту катку и пойду на зарядку. Возможно, десь ночью уже добью. Часів у 2 часа ночи. Все равно играть буду. Попробую добить. Четверті. Я чисто 2 по 60 взяв. 120. Да.
Хоть так довго кидає, блять, і зараз колодомби, сука, кине. Заєбанена. Ні, якби ще скинули десь коло курорта, щоб я, блядь, всі три ключі відкрив, нахуй, і обрадувався тому, що мені там випаде ваза, блядь, або випаде диск, їбать, або випаде ще якась залупа, і все, і на виход, Тому що реально отакі тіпи, блять, він просто тупо на прев'я, їбать, вибігає, блять, і не боїться ніхуя, просто. Просто бігає собі, блять. Я б не сказав би, що прям імба. Імба це коли тебе кинуло ще ближче, тому що конкретно так типа теж заспамили, і я вже був там на камнях, і мене я чела прострілював. Це як Ні, возможно. Ну, блядь, ну не всегда ж, сука, я за скільки, блядь, ключі купив. Я вообще, сука, не доходив, блядь, до ключів. Постоянно, блядь, типи відкривають, ебать, а я сижу, наблюдаю, потому що я в соло або в дуо ми граємо, і, блядь, ми нічого не можемо зробити проти отряда, потому що їх втричі більше, нахуй. Блять, я думав, що все охуєнно дропнулось. Блять, а які в мене ключі? А, блять, сука. Бля, я дурак, я не ті, блять, ключі взяв. Точніше, ті ключі взяв, я просто забув. Забув, які іменно в мене ключі, комнати. Ні, я вже відкрив, типа, я на низу купив. Ні, я той не. Я мене того немає, не той. Розрузка треба, здорово. Не думаю, що.
чекало, де дропу по... Вона була піти по крисить його. Вообще шлак выпав с дверей. Так что куда сидим? Кого? Не, я уже все три ключа из, я уже три, все три ключа использую. Если тебе есть, типа открывай. Тут набагато видніше, чим. А що там вікно вибите? А. Наскільки я помню, просто катку удачно отіграть, плюс 0 дає, якщо нікого не вбиваєш. Чи щось дає за рейтинги? О! На MPX глушитель. Вообще нікого нема. Десь я там дуже далеко. Десь дуже далеко стріляю. Угу. До речі, ми можемо щось типів закрисить. Типи десь стріляються в районі. В районі лісопилки. А ми могли б. Кудись за камінь, сюди,
Ну, кстати, з учетом того, если там оце, як його. Если там дроп, то може там стрельба йде. Ну там бот стоїть. Ну там коло палатки бот стоїть. Стрільба була прям коло лісопилки. Отам в тому районі десь. Ну бот стоїть он коло палатки. Він би не стояв, якби типи йшли. Він би їх прям. Там ще світо, там ще багато ботів, він би не зайшов через так тихенько. Даже той самий бот, який по мені агрився, він би, типа, по ньому загрився. Це я так думаю. А там іноді буває так, що... Типи, вообще... Проходять, і ні один бот не агриться. Ти проходиш, блядь, на тебе вся команда, їбать. Ми можемо типа по краєчку по бугорку типа піти і паралельно дивитися, типа, якщо когось побачимо, завалить. Ну там бот стоїть, он один бот стоїть, я бачу. Типа він прям стоїть вже не коло палатки, а прям конкретно посеред карти. Його б точно якби надо, ну типа якби пішли, я б думаю, вони б збрили б його нахуй. Або в худшому случаї, типа, вони просто пішли по горі. І все. О! Ну бот живий ще. Ну, вроді прямо таке як. Ну, я наблюдаю, мені якраз видно галявинку, якщо там ті бігтиме, то. Я що вбив? Ну бот когось побачив, він тільки що бот за кимсь пішов до гонку. Шаги. Шаги під забором. Під забором шаги. У мене.
побіг назад. Ходяшку гріє. Я не пойму, куди він схибався. Він просто кудись пропав. Ти такий уверений, що він під забором? Да. Чё тут ты хэкал, блядь? То я тебе чу. В смислі на углу, там нікого нема. Так я його чую ось прям. Де шаги? Під забором? І бачу, з мене щось із замкою, хуйня якась. Мінус. Я цього типа убив. Блять, я б його теж збрив би нахуй. Так їбать, я не пойму, що замку я не так зробив. Їбать, ти бачив би цей зажим. Я чувака зажимаю, в мене просто, блять, вверх, сука, все летить, пізда. Ну нічого. Головне, що типа вже.
Ебать, серьезно, теплак на шлеме? Ебать, ебанута. Ебать, не ебанутый. Ебаться, ты просто сейчас тупо 500 кусков на халяву поднял. Бля, теперь надо тупо аккуратно выйти и все. Ебать, щи. Ну, вітаю, вітаю. У мене, в принципі, така сама емоція була, коли я, типа, убив і на пушки, типа, квісів, нахуй. Ну, якщо він з тіплаком пішов, значить у нього грошей дохуя. Я думаю, що типа це два одинакових, тому що а чого вони тоді не перестрілювались між собою? Дуже странно якось. Тому що типа той сидів Бо в мене вже iPad сідає, надо в сторону. Плюс-мінус виходи йти. Ні, може когось ще встріти. Хотілося б. Хоча, блядь, взагалі пінг 20 показує. Таке чувство, як уже таке, як нікого нема. А, кстати, дроп спереді. Випав. Ой, я. А той, блядь, фул тройка. На MPX, типа. Ну, я, в принципі, обойми MPX залутав. О, MPX, MP5. Типа, деформовані патрони. Та похер. Мені, в принципі, не столь важно. Мені головне, щоб, типа, плюс ще здали, хоча б плюс 60, а може плюс 70. В зависимості, скільки дадуть. Мені головне плюс. Та сука, ёб твою мать. Ти можеш стоять ровно, блядь. Да. Да. Він залутений чи що? Ну і хрен з ним. Типа, щас я піду. Ти дивись як. Блять, бать мене МК, вообще хуйня. Я тобі кажу, блять. От якби я був тупо в соло, я б проїбав би цим типом. Я ту, ну, іменно тройку я легко, ну, типа, тройку якось в точку. Їбать, всю п'ятерку зажимаю, мене просто, блять, не контриться отдачі. Я в ахуї просто. Я не знаю, блять, в мене отдача 81-73. Я не знаю, 73 на М-ки, блядь, і, типа, отдача. Ви що, йобнуті? Ну, я помню, коли отдача, типа.
ти попробував би поіграти на зіплаку, який на пушку вішається. О, там хуйня вообще. Бля, що ти... Ебать, гвоздики ебані, на... Ну да, це дуже... Ну, кстати, таких типів рядко побачиш. З тіплаками, бля. Це ебать... Ебать, одна катка на мільйон, нахуй. Я дуже рідко... Ну, кстати, ні, я ні разу ще не бачив, типа... Я бачив, на пушках дуже багато з тіплаками бігають. Ну, типа, в принципі, ну а що там економить, в принципі? 280 тисяч це не такі уж і великі гроші. Бля, цікаво, чи тіплак. Мені одна інтересна, тіплак вообще можна повісити? Ну, типа, засунуть у оцей. У сейф. Вообще нічого не дропається з кейсів. Я кажу, блядь, залупа. Просто. Ну хоч типів не сильно багато було. В принципі, трошки полутатися дали. Кстати, я колись помню, просто ботів убивав і теж рейтинг трохи давало. Так що пробуємо зараз. В принципі, не мої патрони, блядь. Так що будемо вистрілювати. Рано логіки від них нема, блядь. Ну, кстати... так, а ну-ка. Нічого нормального, не завезли. Ой, блядь, нема вообще нічого, ёб твою мать. Я колись помню, зайшов на цю ж херню, і на стенді пушка висіла. Фол висів, майже прокачений. Моєму удивленню тоді не було меж. Ну все, короче, сейчас оцей ящик открою, піду на виход, нахуй. Ну такое. В принципі, MPX продам пушку. Так. Ну да, це тобі, блядь, глобальний такий прикол випав. 500, якщо я не ошибаюсь, 550 чи 600 тисяч, короче. Ебать громкий оцей. Бля, якби я був на тіплаку, я б хер би куди, блядь, близько підійшов би до тіпів, нахуй. Фу, я думаю, ми хоч туди прийшли, блядь. Так. Оскільки я плюс получу. Просто плюс те. Ну да. Даже плюс 50 мені дали. Не, ну це плюс-мінус нормально. Так.
Не, ну чого, ми б даже якби на гору пішли, типа, все равно б, типа, цей чувак з гори прийшов. Тільки щоб, конечно, було б тяжело. Його Була куб, чисто б десь би ліг би троїв, нахуй, і лежав би, і все. Да, давай. Спокойно. Жесткий бан. Прям такой...